Друзі, усім привіт! У нас на огляді сьогодні ось така модель автомобіля. Зараз все будемо розказувати у відео. Значить, автомобіль у нас замовив наш підписник. Вам вітання, будете дивитися це відео. Розпочинаємо огляд і будемо робити висновок, що, як, до чого. Поїхали! Друзі, хто ж, до речі, не забув підписатися на канал, підписуємось. Перед нами ось такий автомобіль, а також перед нами Роман. Доброго здоров'я. Роман, що за автомобіль, скажи людям. Так, сьогодні у нас на огляді отакий от прекрасний Ford Torneo. Torneo, він семимісний. Ти готовий на огляд, так, Роман? Так, звичайно. Друзі, погнали. Будемо зараз перевіряти лакофарбове покриття, потім глибше. Так. Як завжди, починаємо з кузова. Починаємо, Роман. Так, у нас чуть-чуть дощик. І будеш озвучувати поелементно, так, Роман? Та, поелементно. Йдемо по капоті. Так, капот у нас в межах норми, все добре з капотом. Капот добре, добре, поїхали так. Далі. Так, крило теж добре. Так, постоїшся. Я за кадром скажу, продавець озвучив, що тут є фарбовані деталі. Так. Ну, зараз ми все рівно... Бачимо, вже... тут малесенькі царапинки замазані, маленька вмятинка, якщо придивитися, її буде видно чуть-чуть. На підвитяжку може бути. Роман, та її майже практично не видно. Її не видно, так. Але... Я думаю, в такому але... віці автомобіль це найдобре, що вони є. Лякало би більше, якби їх не було. Друзі, я це все жартую, звичайно. Автомобіль треба, щоб був якомога краще збережений, тоді так, цікавіше. Так, бачимо, двері добрі в нас по красці. Так, тут все добре. Тут все добре. Що, Романе, бачу, ти щось засумував? Ні, нічого не засумував. Все дуже добре поки. Все добре, так? Так. Все супер. До речі, Роман, поки ти дивишся, так. Ти можеш, я думаю, людям сказати, часто люди все-таки орієнтуються на інші виміри, там 120-140 мікрон, так? Правильно воно там? Так, мікрон. У тебе йде інший замір. Я думаю, для тебе що? Тобі немає різниці, грубо кажучи. Це замір сугубо для мене. Мені так зручніше. Угу. Тож головне кінцевий результат. Угу. В якому воно там замірі. Головне кінцевий результат, щоб був добрий. От бачимо, вже ті двері фарбовані. Вже є фарбовані. Та звичніше людям там 120-130 дивитися отак. Ну, мені зручніше так. Це... Результат від цього результат не міняється? Результат від того не міняється. Ти серйозно кажеш, та, Роман? На повному тільки собі. Чесно скажи, так? Тільки чесно, так. Чесно, добре, чесно. Друзі, їдемо далі. Так, бачимо, двоє дверей в нас під покраскою були. Угу. Наклеєчки переклеювались. Угу. Так, тут у нас вже добре все. А тут все добре. Угу. Низький, значить низький короткий. Який колір? Який рік? Бачимо, отут у нас є перехід. Бачимо. Угу. Отут у нас є перехід. Перехід, зрозуміло. Бо далі до кінця вже все нормально. От де він, ми давайте ми його знайдемо. Отут він у нас десь приблизно. Прийнято. З мого боку теж може правильно, не фарбують цілу деталь, а в перехід. Тут у нас все добре. До речі, рік випуску цього автомобіля 11-й, так? По-моєму, 11-й. 11-й, так. Чую за кадром власник з кимось ще спілкується, 11. Так, ті двері в нас є теж фарбовані. Без шпаклівки. От шпаклівки ми не бачимо, але перекрас бачимо. Перекрас, так? Так.
таким номером не будет? Вот тут же есть чуть-чуть, у нас здесь притягивалось шпаклевочка, вот бачим, вот там укутки. И крыло, напевно, теж, так. И крыло теж, бачимо. Стоечка вже все добре. Бачимо, стойка добра. Крыло фарбоване. В общем, капот цілий. У нас є крыло фарбоване. Двері на перехід. Ну, до кінця. Так, до кінця вже ні. Крыло, двері на перехід. І, відповідно, задні двері отут у нас теж на перехід. Угу. Так, давайте по криші подивимося. По криші добре. Все добре. Ось з другого боку йдемо глянемо. Що у нас робиться тут? Теж добре? Теж добре. І ще теж точки дві. Ремонти на... наявність вмятин можеш так зняти, тому що автомобіль високий і я нічого не бачу. Угу. Ну, має достатньо, там вже видно все. По тих рисочках дуже гарно видно. Угу. Так, давайте опустимося нижче відразу на резину. Ну, резина така собі слабенька, її з місту заміряти навіть немає. Вона така до сезон доїздити. От, а ну секунду, по дисках, та блін, задній нормальний. Нормальний знос. Нормальний, добре, що тут? Так, тут теж, тут вони замінені. Тут бліни стоять нові, колодки, ну, відсотків 50 зносу. Бачимо, його полірували, полірований. Супорти підфарбовувалися для вигляду гарного. Отут маленьку вмятину бачимо. Бачите, тут же крило не фарбували, а вмятину витягували. От так витягували і вони досить замітно. Угу. Все. Це м'яко кажучи, Роман. Так, ну, ти кажеш, ти дуже м'яко кажеш. Ти стараєшся кажучи, не усугубляти, так? Так, давайте дивимося на пройоми, що в нас робиться. Це не до пройоми. Пройоми, тут все добре. Сьогодні немає як доступитися. Три. Так. Тут пройом добрий. Так, відкриваємо. Так, рейси в нас робочі. Двері, до речі, ліві знімані, знімалися. Ну, вони фарбовані, фарбоване крило, відповідно, двері знімали. Так, тут у нас все добре. Так, стан сидінь бачимо. Отут маленька коцка у нас. Щось є розірване чуть-чуть. Отакий от. Цей оригінальний пасажир. Він йде навіть не 7, а 8-місний. Правильно? Угу. 3, 6, 7, 8. Так. Йдемо до заду, подивимося. Так, задні двері з щітками, то що дуже зручно. Так, давайте подивимося. Задні двері у нас фарбовані, тому їх треба із середини глянути. Більше приділити уваги, та, щоб зрозуміти картинку. А з середини вони не фарбовані, вони тільки зверху. Угу. Так, а ці у нас теж фарбовані, їм треба так само глянути. Досить. Ну, візуально видно, що вони фарбовані на заводі зсередини. Зовнішня сторона вже. Так, давайте по пройомах перебіжимося. Цей у нас пройом добрий. Тут у нас добре. Шви у нас в заводському виконанні. Так, тут у нас все добре. Це крило теж має пофарбування на перехід, але пройоми не рухані. Угу. Ось така
косметика тільки. Оця планка у нас вже є роблена, бачимо. Оця планочка у нас є вже роблена. Є шпакльовка. Тобто, так, є така підозра, що удар був ззаду. Ззаду. Ну, не сильно суттєвий, але ця планка була пошкоджена і її відновлювали. От так воно виглядає. Так, сидіння в нас отак складаються. Можна скласти, вони є от зйомні. От, їх можна просто зняти і буде багажний відсік. Зручно і добре. Зручно і добре. Є право вибору. Є право вибору. Бачите, двері теж треба регулювати, вони собі закриваються так. Відповідно, як в місцях, де проводяться якісь малярні роботи, вже важко двері регулювати і все таке далі. Так, тут у нас пройом добрий. Ну, відповідно, двері не фарбована ця сторона, і тут все добре. Угу. Так, дивимося по тій стороні. Тут все теж добре. 6. 0. Так, ці двері вже не знімалися. Ці двері вже добрі. Так, давайте попробуємо під капот засунути голову. Давай. Так, можна ключ? Він зараз під капота відкривається, так? Можемо його завести? Так, капот, бачимо, не рухався. Зверни увагу, бо замовник казав, що уважно звернути увагу на мотор, бо продавець озвучив, що він димить. Наскільки воно що? Наскільки можливо. Так, можливо, треба буде відправити тут, на додатковий тут все огляд. Ціле. На додатковий огляд до моториста. Побачити, чи нема пошкоджень десь там знизу. Ану, ну давай, включай рамчик. Включив. Так, ану, газніть, ми глянемо, що там. По-перше, він зараз холодний. Виставити кути вприску на стенд, глянути на насос, або форсунки. Тут по мотору... Чорний дим – це є пальна суміш. Так, пальна суміш. Та. По мотору все чітко. Але... Він гарно працює, рівно. Картерних газів нема, він просто класно працює. Так. Додатково досліджувати немає потреби. Я бачу... З мотором проблем ти не бачиш. Наскільки я бачу свого досвіду, він класно працює. Так, кондиціонер є у нас. Давайте попробуємо, що він скаже, якщо його включити. Так, швидкість вітру. Давайте напрямок поставимо. На вулиці, правда, вже там. Кондиціонер включили, кондиціонер, він робочий. Ух, бачимо. Так холодно. Неприємно, коли на вулиці, на вулиці холодно. Холодно, але та, він, але та... ще й він піддуває холодним так, тепер, таким явно. Тепер, оскільки на вулиці холодно, ми ще й можемо перевірити пічку. Теж важливий елемент, правильно, зима? Я думаю, пічка добре би була, якби вона працювала. Бо пічка зараз ще не дуже прогрітий. Буде важко перевірити, так? Так, до речі, тут двигун, який Рома купив? 1,9 має бути. Тут 1,9 двигун? 1,8. 1,8 двигун, так, перепрошую, так. 81 кВт, 80 сил.
81 кВт, 1,8. Та-та, на фортах 1,8 йде. Розуміло. Дизель, до речі, наголошую, хто нас собі дивиться. Фахівці знають, що це дизель. Ти ромасику просто... так відкрив, я тут замітив якась, видно, то, що фарбували. Бачите? Залишилося. Сліди преступлення. Нормальний процес. Так, має електросклопідйомники. Дрібниця, а приємна, так, Роман? Так, дрібниця, а приємно. Бачимо, вони в нас робочі. От так, ще лопух чуть-чуть, бачите, не дуже хоче триматися. Тут у нас полки вверху виконання. Тут у нас керування йде магнітофоном. Це в них всіх таке, то штатний магнітофон. Все, тут більше такого нічого нема. Коректор фар, світло ближнє, дальнє, ручник. Отак. Але що гарно, це салон. Він оригінальний пасажирський, має всі ремні безпеки, все правильно на ньому. Ну, треба хімчистки зробити, трошки він такий собі. Ясно. Тест-драйв, їдемо, обов'язково пробуємо тест-драйв. Так, пічка, ну мотор ще не дуже прогрівся, пічка так собі. Але ми бачимо підігрів щиток і підігрів заднього шкла. Так, це перед, це зад, чи навпаки? Все працює. Ну, включається, по крайній. Принаймні так. Ну, так. Давай, Романе, давайте їдемо. Так, будемо пробувати їхати. Можемо проїхатись на ньому? Так, ручне гальмо присутнє. Я так накинувся, знаєш. Ручне гальмо схоже на те, що відсутнє. Відсутнє, я зрозумів. Жаль, відсутнє. Так, давай поставимо на обдув вікна. Вже потігнемо, так? Вже потігнемо. Пробіг у нас заявлений 282 тисячі. Роман, що ми зараз перевіряємо? Перевіряємо, ну, тест-драйв, як на відчуття, як автомобіль, чи живий, чи їде. Щеплення ми відчуємо, так? Щеплення обов'язково. Ходова також. Ями тут, до речі, є, це добре. З ходовою тут не чути ніяких моментів. Бачите, яка дорога, ми спеціально знайшли таку дорогу. Угу. От. Ну, по ходовій добре. По ходовій гарно. Навіть гарно, так, Роман? Навіть гарно, так. Уваження я не чую ніяких посторонніх шумів. З посторонніми шумами швидше сидіння підскриплюють чуть-чуть. Бачу, чи двері. Оці двері, бачимо, вони знімалися. І от саме таке місце, то оці двері. Бачите, крило фарбоване. Двері фарбовані, двері знімалися, і вони от якось так виставлені. Бачите, вони на завісах, виходить, чуть-чуть просідають. Ось, ручка, бачимо. Ну, такі дрібниці, які швидше ламаються не від експлуатації машини, а від майстрів, котрі вже їх знімають по кільканадцять раз, ставлять. І от в процесі такі от штучки неприємні можуть бути. Так, що, спробуємо в ту вуличку ще заїхати? Ну, давай. На підйом. Ну, в керуванні такі машинки зручні дуже. Об'ємно, високо над головою їхати мені зручно. Ну, по двигуну дуже живенька. Тут двигун точно добрий. Точно добрий, так? Точно добрий, та я не один двигун бачив. Ну, значить, добре. Це добре. Тут чорний дим – це система щось форсунка паливного, одне з двох. Знаєте, друзі, скажу, вчора до мене дзвонив один із наших підписників і також розпитував мене про автомобілі, двигуни, дим. Так, я там так і спілкувалися, я також від себе казав, що дим буває так, що може бути просто з паливної системи, особливо коли він чорний, правильно, Роман? Тобто йде збагачена суміш, неправильно, подальше. Не згорає, так? Не згорає. Тому такі є. Ну, на жаль, маємо таке. Що саме цікаво, що з таким можна їздити, в принципі. Воно ні на що погано не впливає. Ну, та? Чи бажано зробити, Роман? Та впливає, на розхід може впливати. Розхід.
Ну, мається на увазі так, щоб то вже бігом треба усувати, бо там завтра розіб'є, ну, та й в ходовій. На двигун такому... точно грішити не можна. Не можна, так. Ні, тут класний двигун, він живенький, от на відчуття є. Музика є, не включаємо, щоб нас не забанили. Що ти ще хотів музика сказати? Музика є, я її перевіряв. От так от, зупинився я, бачиш, і пробуємо кермом. Якийсь є маленький люфт. Це люфт може бути на тягах рульових або в самій рульовій рейці. Малесенький стук. Він при їзді невідчутний, а от коли ми стоїмо на місці при нагрузці, от я не знаю, чути, не чути. Чути. Думаю, чути. Це є добре, з тим ясно. Це треба досліджувати. Так, Роман? До кінця. Але з практики воно не критичне. Ямки приймає досить нормально. Скажу так від себе, автомобіль робочий, звичайний, чуть-чуть його підготували на продажу у вигляді поліровки. Це резини не міняли, резина під заміну. Ну що, Роман, вердикт? Так, який? Вердикт. Дивимося, контрольні всі працюють, заводиться він гарно. Заводиться гарно машинка. Що погана компресія, машинка дизельна буде погано заводитися, однозначно. Mm-hmm. Бачимо, тут від віку, напевно, він такий чуть-чуть розбитий в нас. Замок. Замок, так. Він робочий, але він от фіксатора не має. Такі от всякі, ну бачите, заводиться гарно. Mm-hmm. Робоча лошадка, робоча лошадка. Ручник треба не так. Робочий, бачимо, отут от хтось колись щось ковирявся, тріщинка запаяна. Ну такі моменти. Це вже від віку автомобіля. Це вже від віку. Задніх ковриків нема, тільки два передніх. Угу. Це і лопух такий собі, не знаю, під заміну чи куди. Добре. Так, ближнє є в нас, аварійка в нас є. Одна галогенка, бачимо, відразу не працює. Дальнє! Є дальнє. Лампочку замінити. Так, що з мотором? По двигуну стартер не працює, тут, але там, тут можу всасувати, я вже пробував. Ну, за кадром робимо. Ну, взагалі все правильно. Дим звідси не валить. Я не бачу тут взагалі ніяких. По двигуну. Можете газнути? Турбінка дує добре. Це відчувається запах дизеля. Відчувається запах дизеля. Можливо, я не знаю, двигун помили, а тут щось мокре є. Можливо, десь пропускає дизель на форсунці, якась шайба. Ну, потрібен моторист, щоб глянув обов'язково, але критично нічого не бачу. Запах дизеля чути. Тут все добре, тут бачимо, кажи, Роман, тут було крило фарбоване, тут бачимо всі шви, все ціле. Тут удару не було такого суттєвого, тут щось поверхневе. Пара, швидше за все, замінена, бо кріплення всі цілі. Удар був, а кріплення цілі. А тут? Кріплення, тут удару не було, кріплення тріснуть. Тобто ця пара замінена однозначно. Все, тушить. Ну все. Друзі, на цьому будемо завершувати. Усім дякую. Не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору та активувати дзвіночок. З вами був Роман Світош.